Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Сьогодні кількість хворих в області побила антирекорд. Зафіксували 298 випадків зараження на COVID-19. Найбільше хворих за добу у Дніпрі. Машини нового покоління. У Кам'янському курсують маршрутами вже 5 трамваїв чеського виробництва. У Дніпрі пройде авіафест «Дніпро Open Sky». Чері, огірки та гострий перець. І все це на власному балконі. У Дніпрі дівчина вирощує овочі та зелень прямісінько у квартирі. Золота ящерка. У Дніпрі стартував молодіжний чемпіонат України зі скелелазання. Чемпіонів визначать у неділю 27 вересня. І тепер про це та інше більш детально. Сьогодні кількість хворих в області побила антирекорд. Зафіксували 298 випадків зараження на COVID-19. Найбільше хворих за добу у Дніпрі – 240. Серед заражених – 19 медиків. Збільшується і кількість смертей. Найбільш складний перебіг хвороби, кажуть фахівці, у пацієнтів від 70 і старше. Якщо захворюваність ростиме такими темпами і далі, Дніпро та деякі інші населені пункти регіону можуть потрапити до червоної зони, попереджають у департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Если мы будем таким же образом получать ежедневно такое количество инфицированных больных, то я думаю, что буквально в ближайшую неделю, может быть, вторую, мы можем войти в красную зону. Поэтому не хотелось бы этого. Хотелось бы, чтобы сегодня по заданию губернатора мы сейчас собираем экстренное совещание нашей комиссии по чрезвычайной ситуации. Будемо готувати на завтра вже рішення цієї комісії. Крім того, на самоізоляції через коронавірус в області вже майже 4 тисячі учнів. Загалом інфікувалися 75 школярів та 60 вчителів. Зокрема, у Дніпрі вже 75 навчальних закладів, де є хворі на ковід або ті, хто з ними контактував. А по області таких 149 шкіл. Контактні особи або особи з коронавірусною інфекцією виявлені у 149 закладах загальної середньої освіти. Це у 6 містах – міста Дніпро, Жовті Води, Кривий Ріг, Павлоград, Нікополь, Новомосковськ. У 4 районах – Дніпровському району, Магдалінівському, Новомосковському, П'ятихатському. І в 4 об'єднаних територіальних громадах. Поки область ще не вийшла із зеленої карантинної зони, у Дніпрі готують авіафестиваль «Дніпро Open Sky». Серед запланованих розваг – повітряні кулі, майстер-класи у небі, видовищні польоти, дитячі зони та фудкорт. Організатори планують зібрати на фест майже 3 тисячі людей. Однак запевняють, що пройде він з дотриманням протиепідемічних заходів. Родзинка – 29-й чемпіонат України з ракетомодельного спорту. У ньому візьмуть участь спортсмени – з 9 регіонів. Авіафест з 25 по 27 вересня на аеродромі Кам'янка. Він пройде вже втретє. Дніпро Open Sky відкрит в місті Дніпр як єдиний форматний фестиваль з 2016 року. Он касается всех видов спорта и досуга, которые связаны с небом, связаны с воздухом, связаны с экстремальными, уникальными конструкторскими решениями и людьми, которые смелые в этом виде спорта или досуга. Планируем полеты по утрам, по вечерам, а также планируем предоставить несколько аэростатов для того, чтобы они находились непосредственно на самом аэродроме, для того, чтобы каждый мог подойти, посмотреть и якщо не полетіти в небі, то хоча б піднятися на привізі в корзині аеростатів. Нобелівська премія в онлайн-форматі. Через карантинні обмеження цьогорічне вручення почесної нагороди відрізнятиметься від традиційного. Замість звичайної поїздки до Швеції, лауреати вмикатимуться наживо з різних країн світу. Про це повідомили на офіційному сайті премії. А головну трансляцію вестимуть з мерії Стокгольма. Імена лауреатів Нобелівської премії оголосять з 5 по 12 жовтня. Нагороди вручатимуть через посольства та університети різних куточків світу.
Трамваї нового покоління – так називають оновлений рухомий склад у Кам'янському. Перший вагон чеського виробництва вийшов на лінію на початку липня. Місяць по тому до нього доєдналися ще три. Тепер на черзі п'ятий. У транспорті просторі салони, м'які сидіння, зручні поручні та, головне, вони майже безшумні. Більше про нові трамваї Кам'янського знає наша Дар'я Пшенична. Колись він курсував вулицями Праги, а тепер буде розсікати дорогами Кам'янського. Це вже п'ятий трамвай, який придбали за програмою оновлення міського транспорту. Транспорт не новий, але прийшов капітальний ремонт. Нам приїхав після повного капітального ремонту п'ятий трамвай. Це за останні два місяці ми отримали 5 трамваїв із Чехії. Це більш сучасні, більш якісні трамваї, чим ті, яким раніше привикли наші жителі. Новенькі трамваї мають чимало переваг порівняно зі своїми попередниками, яким вже понад 20 років. М'який хід, легше управління та оновлену систему керування вже встиг оцінити водій Богдан. Трамвай нам намного краще, комфортніше, легкий в управлінні. Ну, нашим всім водителям мені подобається. Нові трамваї розраховані на 24 місця і набагато просторіші за ті, які зараз працюють на маршрутах міста. Це не може не тішити, ділиться пані Людмила. Говорить, особливо зручні сходи та перила. Комфортно, і красиво, і чисто. І радуєшся, що в нашому місті такий транспорт. Електротранспорт придбали коштом міського бюджету. Нові вагони вже курсують другим і четвертим маршрутами Кам'янського. Согласно програмі розвитку електротранспорту в нашому місті, при підтримці нашого міського голови Білоусова Андрія Леонідовича, були приобретені 5 вагонів. Зараз ми бачимо 5-й вагон. Це вже нове покоління вагонів. Ці приобретення дуже важливі для нашого міста. Трамваями, ми знаємо, всі користуються 70%, в основному льготчики. Протягом наступного року для кам'янчан планують закупити ще 7 подібних трамваїв. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Опалювальний період не за горами. Наразі у Дніпрі житлову субсидію отримують майже 40 тисяч мешканців, повідомили у правобережному управлінні соцзахисту міськради. У новий опалювальний період субсидію автоматично перепризначать тим, кому її призначали в неопалювальний період. Виплати за заявами мешканців у готівковій або безготівковій формі. Готівку можна отримати через банк або у відділенні Укрпошти. Перейти на безготівкову форму можна, подавши заяву до управління соцзахисту населення за місцем реєстрації або місцем фактичного проживання. Надавши при цьому заяву, декларацію за форму, встановленою Міністерством соціальної політики, а також довідку про доходи. У разі, якщо в декларації зазначена інформація, яку неможливо підтвердити, роблячи запити до податкової служби та Пенсійного фонду України. У разі призначення громадянам житлової субсидії пільги з оплати житлово-комунальних послуг не нараховуються. Житлові субсидії призначаються з місяця звернення, тобто подання заяви до структурного підрозділу та до дати закінчення опалювального сезону. Вони розраховуються на опалювальний та неопалювальний період. Чері, огірки та гострий перець. І все це на власному балконі. У Дніпрі дівчина вирощує овочі та зелень прямісінько у квартирі. А доглядати за господарством їй допомагають чоловік та собака на прізвисько Намистинка. Про незвичайне хобі у великому місті – далі наша Альона Гребельник. Олені 30 років. Вона працює слюсарем. Поза роботою любить співати та проводити майстер-класи для дітей. А 3 роки тому в неї з'явилася оригінальна, як для міста, захоплення. В квартирі на 4-му поверсі дівчина висаджує город. Просто на балконі вирощує різну городину. Коли нам дісталася ця квартира, ми сюди в'їхали. Тут раніше жила бабуся мого мужа. І вона тут на городі вирощувала квіти в основному і перець декоративний. Острый. Когда мы приехали, мне было жаль, что гуляет земля. Я очень люблю поковыряться в земле. И мы решили, что нужно попробовать, ну так, наобум засеять каких-нибудь семянушек и попробовать что-нибудь из этого вырастить. Аби втілити ідею у життя, дівчина купила різне насіння, замінила стару землю в горщиках та засіяла поле, як знала. Бо останній раз поралась на городі у дитинстві, коли мешкала за містом, розповідає Олена. Начали ми з помідор.
Взяли семена в магазине, просто засыпали, даже практически без посадки. Засыпали и решили посмотреть, вырастут они или нет. Они выросли. И было где-то около 20-25 кустов помидоров у нас получилось. Зараз на городі 60 кущів різних помідорів і по 20 кущів огірків та гострого перцю. Все це розмістилося на 3,5 метрах балкону у дерев'яних ящичках. Торік останній врожай зібрали у листопаді, каже господиня. І на Новий рік на столі красувались власноруч вирощені чері. Щоб досягти такого результату, Олена дбайливо доглядає за городом та навіть співає своїм рослинам. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Ідею влаштувати на балконі город підтримав і чоловік Олени. Тепер допомагає. На ньому важка частина роботи. Помагаю в основному, щоб не носила тяжелу воду, поливаю, удобряю, там где-то что-то надо подв'язати, укріпити. Допомагає дбати за городом і домашня улюблениця Олени та Антона, трирічна хаскі Бусінка. Пухнаста теж при справі, прориває на городі траву та оберігає плоди від птахів. Подружжя каже, щоб зробити город на балконі, потрібно лише бажання. Натомість на столі радуватимуть свої свіжі овочі. Альона Гребельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на маршала Малиновського «Мерседес» врізався в «Мазда». «Мерседес» рухався в напрямку житлового масиву Придніпровськ. За словами водія «Мерседесу», неподалік від торговельного центру «Вавилон» його засліпило сонце, через що він не впорався з керуванням. В результаті врізався в автомобіль «Мазда». Від удару автівку розвернуло. В ДТП ніхто не постраждав. Всі деталі та обставини з'ясовує поліція. Незабаром в Україні запустять чат-бот «Вибори 2020». Про це йдеться в повідомленні МВС України. Вже працює інформаційно-аналітична система «Місцеві вибори 2020». Вона призначена для моніторингу правопорушень та відображення інформації про громадську безпеку в режимі реального часу. Наступним кроком невдовзі стане запуск нового сервісу «Чат-бот «Вибори 2020». Він має підвищити захист волевиявлення громадян, зауважив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Жити в мирі, єдності та в країні зі стабільною економікою – це одні з головних тез програми політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Про це ще раз нагадали делегати регіональної форум-конференції ОПЗЖ. До лав обласного партійного осередку приєдналися відомі люди Західного Донбасу та Кривбасу. Вони мають план покращення економіки та розвитку регіону. На регіональній форум-конференції обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» офіційно назвали імена людей, які представлятимуть партію в Західному Донбасі та Криворіжжі. Обласній команді ОПЗЖ люди відомі – фермери, промисловці, юристи, економісти, вчені, медики, гірники, вчителі, будівельники, управлінці. І в облсові, і на всіх територіях ми приложили все усилия. Это был действительно достаточно сложный процесс формирования команды. Наша задача была выбрать, знаете, не просто людей, которые хотят быть кандидатами, стать депутатами, а людей, которых действительно люди видят своими представителями. Відстоювати інтереси жителів Західного Донбасу делегати конференції довірили заслуженому шахтарю України народному депутату двох скликань екс-гендиректору ДТЕК «Павлоградвугілля» Артуру Мартовицькому. Він вирішив балотуватися до Дніпропетровської обласної ради від партії ОПЗЖ, бо вважає, ця політсила має програму, здатну покращити життя українців. Программа, она созвучна с желанием многих людей жить в мире, жить в единстве, при отсутствии радикализма, в развивающейся стране, экономически развивающейся и безопасно защищенной, как от внешнего врага, так и от внутреннего. Артур Мартовицький наголосив, першочергові завдання політсили – відновлення довіри людей і перемога на місцевих виборах. Наступний крок – адмінреформа, яка сьогодні запущена в країні, але не реалізується в повному обсязі. Далі навести лад у громадах і зробити так, щоб місцеві бюджети використовувалися на благо людей. А от право представляти інтереси криворіжців партії ОПЗЖ довірили Костянтину Павлову. Його висувають в мери Кривого Рогу. Ми точно знаємо, чим живуть і о чому думають наші люди, які живуть на Дніпропетровщині, в моєму рідному місті Кривому Рогу.
Наши цели и задачи понятны всем. Это социальная защита людей, это достойная заработная плата, это защищенность, социальная защищенность наших дорогих ветеранов и это уверенность людей в завтрашнем дне. С такою відповідальною командою будь-які завдання під силу, упевнений керівник обласної парторганізації «Опозиційна платформа «За життя» Геннадій Гуфман. На його думку, сьогодні ОПЗЖ – це велика сила, представлена як на місцевому рівні, так і по всій країні. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпровські легкоатлети знову показали клас. На командному чемпіонаті України легкоатлетична дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву номер 3 із Дніпра вже вкотре посіла перше місце. На змаганнях у Луцьку наші 17-річні юнаки і дівчата завоювали 17 медалей. Вони набрали майже 800 залікових балів і на 150 очок випередили суперників із Київщини. З юними чемпіонами поспілкувалися наші журналісти. З корабля на бал. Вони тільки зійшли з поїзду, повернувшись додому з національної першості, а вже наступного дня знову на тренування. Таке у спортсменів життя, каже бронзова призерка у потрійному стрибку чемпіонату України Марія Єланська. Вона стрибнула на 12 метрів 16 сантиметрів. Її колежанки по команді зайняли перші та другі місця. Спортсменка розповідає, боротьба була запеклою. Сильно заважав зустрічний вітер. До срібла їй не вистачало усього 1 сантиметру. З Божої допомоги я попала в фінал. Останні попытки удалось улучшить. Це мені раніше не вийшло, чому я рада. Вот, улучшили. Спочатку вийшла на второе місце. Моя суперниця з нашої ж області на 1 сантиметр прыгала мені в останні попытки. Нічого, дуже цікаво було. Зато привезли домой п'єдестал. 16-річний дніпровський легкоатлет Єгор Чесак із спортивної родини. Батько – чемпіон з бігу на довгі дистанції, а мати займалася спринтом. Проте Єгор обрав іншу спортивну дисципліну. Брат, по якому, можна сказати, його стопам пішов я, він бігав 400 з бар'єрами, був мастером спорту, чемпіоном України, багаторазовим на 400 з бар'єрами і на 60 з бар'єрами. От, по його стопам пішов, сподіваюся, його результати скоро одолею. У фіналі чоловічого забігу на дистанції 400 метрів із бар'єрами Єгор фінішував другим із часом 56,49 секунди. Своїм другим місцем не задоволений. Зізнається, міг виступити краще. Мог би поборотися, але якщо б не накосячив. То, що я сказав, не дотягнувся до першого бар'єра, набігав би на 7-й добре і на 8-й. А так, що є, то є. В наступному році буде все намного цікавіше. Расстановка поміняється, шагів постараюсь і сильніше стану, буду біжати мощніше і швидше. Загалом дніпровські спортсмени привезли додому 6 золотих, 8 срібних і 3 бронзові нагороди. Тренери дніпровських легкоатлетів розкривають секрет їхнього успіху на національній першості. Ребята виступили добре. Для початку вони почували себе іменно командою. Не кожен по собі, хоча ми хотіли якби роздільні види, це не командна гра. От іменно там була команда, друг друга підтримували, переживали друг за друга. Все время були на трибунах, тобто був колектив. А це немаловажно. Для юних легкоатлетів Дніпропетровщини літній сезон добіг кінця. Проте вже незабаром на них чекають нові змагання і підкорення нових вершин. В'ячеслав Куліш, Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Золота ящерка. Під такою назвою у Дніпрі стартував молодіжний чемпіонат України зі скелелазання. У турнірі взяли участь юнаки і дівчата від 12 до 19 років з різних регіонів. За 3 дні змагань вони визначать переможців у 2 видах програми – вправах на спритність і складність. Найсильніші з них поїдуть на молодіжний чемпіонат світу. Деталі в наступному сюжеті. Давай, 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 давай. Кілька секунд і ти на вершині. 19-річний Богдан Ботнар піднімається на 15-метрову висоту за 6,4 секунди. Він срібний призер чемпіонату України серед дорослих і головний фаворит цих змагань у вправі на швидкість. В дорослому гораздо більше конкуренція. Там у нас тут вот 3 бігучих спортсмена, ну 4. Тобто, вот, а на дорослих ну, там більше 16. Другий вид програми – вправа на складність. Тут свої правила, кажуть судді. Спортсмену надається 6 хвилин для того, щоб піднятися до кінця
траси, запропонованої суддями. Якщо він не встиг, то там, де 6 хвилин закінчується, а там йому буде відмічений результат, який буде взятий в залік. Аби перемогти у вправі на складність, треба мати силу і неабияку витривалість, стверджує 12-річний багаторазовий чемпіон України Ігор Пічка із Києва. Нужно иметь хорошую технику и физическую подготовку. Цепкость, ловкость. Тут надо думать. Мені просто нравиться лазити. 13-річна Варвара із Нікополя впевнено пройшла свою дистанцію. Дівчина розповідає, вона кайфує від скелелазання та мріє стрибнути із парашутом. Було складно, але я справилась. Там потрібно просто придержуватися тактик определенних і, найголовніше, терпіти. Я люблю високо підніматися зі страховкою. Хочу в будущем прыгнуть з парашутом. Молодіжні змагання «Золота ящірка» триватимуть на скеледромі Дніпра ще 3 дні. Чемпіонів і призерів турніру визначать у неділю 27 вересня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Одягнутися і тепло, і красиво прагнуть жінки з приходом холодів. Цього року дизайнери радять оновити осінній гардероб і прикупити пальто або плащ вільного крою. Дизайнери радять віддавати перевагу речам з вільним, напівприлеглим силуетом. Трендом сезону, як і раніше, для спідниць та суконь залишається довжина максі. Безусловно, кожен рік дизайнери представляют модные оттенки, но я бы все-таки рекомендовала женщинам подбирать те оттенки, которые подходят под их тип внешности, под цвет волос, цвет кожи, цвет глаз. Наши женщины, как правило, то, что мной замечено, выбирают как универсальный черный цвет, то есть черная сумочка, черная обувь. Какие-то черные, темные вот аксессуары, якобы они подойдут под все. Но на самом деле это не так. Есть очень много вкусных цветовых сочетаний. Україна висунула фільм на Оскар 2021 року. За золоту статуетку буде боротися «Атлантида» режисера Валентина Васяновича. Про це повідомили в українському оскарівському комітеті. У нацвідборі взяли участь 3 стрічки – «Земля блакитна», «Ніби апельсин», «Мої думки тихі» та «Атлантида». Стрічка «Атлантида» розповідає про події 2025 року, коли Україна перемогла у війні з Росією. Та за час бойових дій Донбас стає непридатним для життя. Та навіть в час розрухи між головними героями спалахує кохання. Після нацвідбору держава передасть роботу на розгляд комітету премії. З десятків робіт експерти уберуть всього 5, які претендують на Оскар. Усе має свій початок і має свій кінець. І такою була остання інформація випуску. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!